Леляківці знають таємні протоки на річці Удай. Ними з русла на хрустець можна потрапити у найдальші закутки в затоні. Навесні. Зараз цією канавкою хтось ходить пішки. Стежка добре натоптана, та не людьми. Така пилка є у бобра. Лиш він вміє пиляти навскоси. Та й саму цю протоку колись прокопали зубаті гідротехніки наших водой. Зараз, за звичкою, користуються нею як короткою дорогою. Перевіримо. Може, ще хтось нею бігає? Сойка. Крикій неприємний. Це сигнал про небезпеку для її сусідів вдень. Вночі життя спокійніше. Недарма бобри виходять зі своїх нір в темну пору доби. І як колись влітку лелеки у гнізді чистили своє пір'я, бобри багато часу приділяють догляду за хутром. Вода вже прохолодна. Волосяний покрив має зберігати тепло і на суходолі, і на глибині. Лиш хвіст бобра вкритий лускою, формою схожою на риб'ячу. Вичовганий спуск звірячої стежини до річки приваблює птахів, як от цього чорного дрозда. Це дорослий птах. Крона прибережних верб ховає його від хижаків. Тут безпечніше і є чим поживитись. Зарослі береги річок – улюблене місце мешкання єнотоподібних собак. Цей один помітив фотопастку, вирішив перевірити. Відчув запах людини та й злякався. До іншого щось не дійшло. Його більше турбує бобрячий запах. Треба потертися, своїм духом помітити цю місцину, потоптатися тут. Єнотоподібні собаки ведуть наземний спосіб життя, але й води не цураються. П'є водичку, лигає язиком, як справжній пес. Нам цього не видно з глибини канавки, але он як хвильками відганяє листок. День знову на сцену виходять птахи.
Сойка, звичайно, не качка, але й вона у безпечному знайомому місті любить трошки побовтатися. А от і куниця. Точно не та, що мешкає біля поваленої верби. Туди трохи більше кілометра навпростець, але через затон не переберешся. Камеру бачить вперше і не боїться, швидше виявляє цікавість. Не знаю, як ви, а я вперше бачу, як куниця п'є воду. Хай там як, а наступної ночі до спуску звірячої стежки вийшла миша. Боїться куниці, але вийшла. Миша польова, з чорною смужкою по спині. Можу впевнено сказати, що ця польова миша поля зроду не бачила. Занадто далеко звідси до сільськогосподарських угідь. О 7-й ранку вже видно. Куниця насторожена. Скочила на стежку, але когось злякалась і шугонула в нетрі вербового коріння. Звідти її ніхто не дістане. Так і чергуються. Ніби змінюють одне одного на варті біля входу в пересохлу канавку звірі та птахи. І всі вони під пильною охороною Національного природного парку Пирятинський.